Тиждень тому семирічній чернівчанці Насті Берчак лікарі поставили страшний діагноз – рак стовбура головного мозку. Пухлина настільки велика, що українські медики не ризикують оперувати дівчинку. Зараз рідні Насті збирають гроші, аби поїхати на лікування за кордон. Семирічна Настя Берчак – учениця 2 класу 27-ї школи. Торік у вересні школярці зробили операцію, аби виправити косоокість. Дівчинка пройшла курс лікування. Але близько місяця тому косоокість повернулася. У дитини погіршилась координація рухів. Батьки звернулися до лікарів. 16 квітня під час обстеження у Насті виявили пухлину мозку. На МРТ виявили велику пухлину. 5 на 4 на 3 сантиметри. В стовбурі головного мозку. Я не можу це говорити. Перші 3 дні ми взагалі були в паніці, в сльозах. Запускали по інтернету ці пости наші друзі. Ми навіть і не знали. Потім, вже коли почалися дзвінки, почалися перекази коштів, тоді ми вже зрозуміли, що люди щось роблять, а ми просто плачемо. В них немає часу, просто немає, тому що пухлина велика і на Україні вже не можуть оперувати. Батько Настусі Богдан об'їздив всі столичні лікарні. Київські лікарі лише підтвердили діагноз, але через великий ризик не взялися лікувати дівчинку. Нічого хорошого вони мені не сказали, і їхній висновок паперовий. Паперовий такий, що оперувати вкрай ризиковано, біопсію брати вкрай ризиковано. Направили в інститут раку. В інституті раку треба займати чергу в 7-й ранку, хто не знає, не дай Бог вам понадобиться, тому що люди з самого ранку там займають, черги величезні. Вони призначили нам хімію і променеотерапію. От. І на даний час все. Наразі в Україні більше нічим допомогти не можуть. Ми зв'язувалися із Латвією, із Ізраїлем, з Турцією, зараз наші документи є і в Італії, і в Швеції, і в Німеччині. Нам сказали мати суму з собою спочатку, мати суму від 50 тисяч євро. 30 ми можемо вже туди їхати. Це космічна сума для цієї молодої сім'ї. Зараз лікарі у Німеччині шукають клініку, де Насті проведуть біопсію, візьмуть шматок ураженої тканини для аналізу пухлини і вже потім зможуть призначити подальше лікування. Як тільки батьки отримають відповідь від закордонних фахівців, одразу потрібно буде виїжджати до клініки. Але поки що родина не має закордонних паспортів. Ми подали на термінові паспорта, по можливості там цих чиновників, які там розглядаються питання, просимо пришвидшити це питання, тому що дотепер ми їх не отримали. Мати Юлія Берчак зараз у декретній відпустці. Усті доглядає за меншою сестрою Насті, дворічною Алісією. Заробляє гроші тільки батько, тому самостійно зібрати необхідну суму на лікування родина не може. Дуже хочеться допомогти цій дівчинці, яка ходить до школи, яку бачила дуже життєрадісну і внезапно захворіла. Тому прошу всіх небайдужих людей, хто може допомогти, допомогти цій дитині. Розмова, ковтання, зір, слух – це все пухлина давить на ці всі центри. І тому ми робимо все швидко для того, щоб просто ми встигли. У мене єдине бажання, щоб ми встигли зробити хоч щось для нашої дитини. Долучитися до порятунку Настусі Берчак може кожен. І, можливо, саме ваша гривня допоможе маленькій чернівчанці повернутися за шкільну парту. Номери рахунків ви бачите на екрані. Мар'яна Боднарюк, Марина Шварцман, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.